Доброго дня, Миколаїв. Я обіцяв продовження історії про переробку черешні. І ось ми її переробляємо. У нас збиральний комбайн збирає. Ось там наш збиральний комбайн. Добрий день, шановні підписники. Який збирає черешні наші, перебирає, тому що вони вже почали підгнивати. Ось така картинка на землі. Ми збираємо тільки якісний продукт і виготовляємо тільки якісний продукт. Є в нас ось такий апарат. За зовнішній вигляд обговорення не ведуться. Деревина, він зроблений був на скору руку. Цей апарат використовується для подріблення. Ось так. Беремо ковшиком, засипаємо, насипаємо його майже повен. Ось так ми перекручуємо, перечавлюємо нашу черешню. Ось такий продукт у нас виходить. Далі ми процес будемо знімати, що відбувається в нас далі. Далі ми весь цей продукт, який ми розчавили, перемішуємо в харчову ємність. Ось так. Такий у нас вийшов продукт, який вже пустив сік. І ми його перекладаємо. Так, процес приготування у нас затягнувся. Поки ми сервали продукт сам, то трошки затягнулося. Далі. Продукт, який ми перечавили, харчову ємність помістили. У нас тут виходить 28 кілограм. 28 кілограм. І на 28 кілограм, ну, потрібно, на кожну літру потрібно 800 грам води. Ну, ми дамо менше, так як у нас ємність не дозволяє, а продукту у нас багато, ми потім його будемо розводити. Ми додаємо звичайної води. Звичайна вода. Додаємо туди, вимішуємо. Ніяких дрожджів. По технології треба ще додати туди сахара. Але ми не будемо додавати сахара. Воно саме піде бродити. Природнім процесом ми нічим допомагати не будемо. Тому що ми не мили наші черешні. Там природні дрожджі. Ми все робимо натурально. І все натуральне і смачне. Заливаємо воду і ставимо на бродіння. Бродіння в нас буде проходити десь дня 4-5. Ми його на перший день поставимо на вулиці, щоб була температура, щоб воно прогрілося, почало бродити. А потім перенесемо десь в тінь, а можливо навіть на перші приступки погріба. І воно там буде в нас бродити днів 5. Далі буде. У нас ще треба переробити продукт. Ще його багато. Працюємо.